Товариство, я з радістю представляю сьогоднішніх учасників. Так само ми скомпонували цю дискусію з дуже різних людей, з дуже різним бекграундом. Андрій Длігач, співзасновник Advantor Group, Центру економічного відновлення і спільноти підприємців Board. Катерина Венжик, яку я вважаю найкращою економічною журналісткою України, і медіа-менеджеркою, яка має зараз власний аналітичний медійний проєкт. Павло Кухта, виконуючий обов'язки міністра економіки в веселий ковідний 2020 рік, а зараз волонтер, член правління волонтерського хабу «Тин-1». І Геннадій Чижиков, президент Торгово-промислової палати України, яку не треба представляти. Це одна з основ нашого ладу. Зараз я чую два наративи, які мені не те, що не подобаються, які мене вибішують. Перший наратив – давайте економікою вже займатися після перемоги. Його чутно від хороших, чесних, справедливих, патріотичних людей, які абсолютно впевнені, що зараз треба займатися тільки перемогою. А все решта потім. Другий наратив, який є більш проблематичним, але й тоншим, він звучить приблизно так. Чесні економісти і бізнес-лідери не мають права зараз займатися розробкою економічних політик, стратегіями та всякими іншими речами, сперечатися між собою і тим більше з владою, а мають зосередити всі свої зусилля не на реформах в жодному разі, а на тому, щоб зараз побільше грошей прийшло в Україну. Бо без цих грошей ми не переможемо. Тонкий наратив, він начебто правдивий, тому що ми не переможемо без цих грошей. Але нам ці гроші не дадуть, якщо ми не будемо робити реформи. І мої перші питання такі самі, як на всіх інших панелях. Що змінилося за цей час, за ці 106 днів? Які уроки ми вивчили в економіці? І що нам треба робити? Спочатку я думав, боже, з ким це ти спілкуєшся, що такі в тебе враження, а потім зрозумів, що я теж з ними спілкуюся. Це свіжі дописи, да, цих самих людей. Перше, що мене дійсно вражає в нашій позиції, те, що змінилося дуже, дуже чітко, це одностайна позиція і наших міжнародних партнерів, і принаймні тих експертів і підприємців, які взяли участь в нещодавному Ukraine Reconstruction Forum. Це теза «Start now». Ніяких відкладань, ніяких очікувань поліпшення ситуації чи визначеності. Ми маємо починати формувати і реалізовувати план відновлення модернізації України зараз. «Start now». Друге, ми, власне кажучи, знали про те, що українська економіка з одного боку крихка, а з іншого боку стійка. Крихка з точки зору окремих індустрій, стійка з точки зору того, за що билися останні 8 років макрофінансової стабільності. Але та сама макрофінансова стабільність зазвичай в Україні входить в протиріччя з економічним зростанням. Замість того, щоб це було єдиним механізмом, який би був налагоджений на сприяння економічному зростанню, це механізм або-або. І навіть в експертному опитуванні, яке ми робили нещодавно, оцінюючи принципи майбутньої економічної політики України, ми знайшли, що ключова розтяжка якраз і відбувається між цими поняттями. Чого ми маємо досягати? Перш за все, макрофінансової стабільності або знаходити шляхи для стрімкого економічного зростання. Так ось чому або? Це має бути і те, і те. Питання узгодженості, питання інструментів. Третє, те, що ми знайшли і зрозуміли за останні місяці, навіть більше, ніж під час ковіду, це готовність українського бізнесу до швидкої релокації за кордон. Вже кілька років український бізнес обережно-обережно намацував цю тематику, але зараз всі процеси дуже прискорилися. Витік бізнесу в Польщу, в Литву, в Болгарію, в Румунію, в Балтію, в Туреччину і далі пішов вже таким ефектом сніжного кому. Бо досвід з'являється, можливості відкриваються,
співробітники вже там є, є на кого спиратися, і відповідно 12,5% українських підприємців або вже там, або частково провели релокацію за межі України. По-перше, стосовно макроекономічної стабільності. Я думаю, що якщо глянути історію попередніх українських криз, от різниця в економічній саме сфері, різниця полягає в тому, що в цій ситуації зараз це вперше ми реально утримали макроекономічну стабільність, коли почалася криза. Тому що історично це був саме крихкий наш, крихка наша точка. Згадайте, 8-й рік, бум, все впало, гривня девальвувала, інфляція, все посипалося. Да? Гадаємо, 14-15 рік, все впало, все посипалося, інфляція, все. І ситуація дестабілізується, і від цього, власне, напевно, найбільша біль відбувалося. А тут війна, руйнування, наступ прямо на столицю, але фінансова сфера утрималася, і це насправді дуже сильно, я думаю, допомогло всім. Від чисто такої практичної економічної підтримки, та, що люди зберегли свої статки, люди якось зберегли свої доходи, до психологічної підтримки, що хоча б тут не посипалося. Та, і людям довелося там бігти з Києва у Львів чи на Захід, чи ще там якось адаптувати своє життя. Але вони принаймні мали цю фінансову якусь подушку, якусь, якесь відчуття безпеки. Тому я думаю, що це було важливо, і це важливий урок, що 8 років реформ не факт, що дали нам структурні зміни, да, і там спроможність рости, чи ми подавали корупцію, так би як нам хотілося, але принаймні вони дали нам фінансову стабільність. І це в нас вже є. Да, тобто щось нове ми таки створили з 2014 року в економічній сфері. Це перше. Тому я так, з увагою великою і навіть занепокоєнням слідкую за всіми дискусіями навколо цього питання зараз. Зокрема, навколо того, чи це треба зростання, чи це треба стабільність. Я особисто дуже ціную макроекономічну стабільність. Я думаю, що говорити про зростання, допоки немає макрофінансової стабільності, в економіці, в принципі, не варто. І тут немає якогось трейд-оффу ілі-ілі. Це основа. Так? Тобто, допоки ви не маєте стабільної там, монетарної бюджетної системи, допоки у вас може просто відбутися криза і все посипається, ви зростати не будете, в принципі, про це не варто говорити. Це перша теза. Стосовно дискусії навколо того, як нам рухатися далі і що нам варто робити. Я, якщо чесно, дивлюся на ці речі дуже-дуже конкретно. Все менше, от чим довше я працював, я довго працював над різними стратегіями держави, з 2018 року працював в уряді багато, з МВФ мав багато справ. От з кожним роком, особливо зараз, коли почалася війна, коли я подивився на війну, я все більш конкретно на це дивлюсь. Давайте зараз наш Мінфін виконає свою роботу, збільшить обсяг надходжень конкретно до бюджету, щоб зводити його без додруку грошей. Та давайте зараз нас уряд розбереться нарешті там з пальним, чи не уряд, а бізнес радше, бо це радше бізнес зараз вирішує питання. Давайте ми розберемося з нашим експортом зерна з портів. Це конкретні речі, які треба зробити тут і зараз, щоб ми взагалі кудись рухалися. Так? Стосовно візії при цьому, це не означає абсолютно, що ми не маємо дискутувати про те, що ми хочемо мати в майбутньому, взагалі про майбутнє, і тим більше, що хтось може там публікаціями на Фейсбуці чи ще десь там заборонити іншим людям дискутувати. Якщо хтось не хоче про це говорити, то будь ласка. Якщо хтось хоче, то будь ласка, говоріть все. Тому дискусію цю вести варто. Просто теж давайте чесно, тверезо на це дивитися, спроможності робити щось в цьому напрямку, в нас обмежені. І на руках нас реально багато роботи. Тому якщо говорити про роботу, про конкретні речі, які мають робитися, я б концентрувався зараз на таких конкретних речах. Ну, кожен на своєму місці, знову ж таки, давайте не забувати, що не робота там Длігача, чи Кухти, чи Венжик приводити мільярди доларів МВФ в Україну. Це робота Мінфін. А робота Венжик, наприклад, висвітлювати це. Да, тобто, ну, в нас у кожного, вибачте, є своя роль, яку ми граємо. І це так і складається успіх у війні, або в житті, або в будь-чому. Тому тут давайте не підміняти державу приватним сектором, а приватний сектор держави. Тут в наших дискусіях часто це якось починається перекладання відповідальності один з одного. Цього не треба робити. Я от слухала колег і розуміла, що я себе відчуваю, як в тому анекдоті про блог на екзамені. Ну, про що б я не починала говорити, я врешті буду говорити про комунікації, тому що я не справжній економіст, насправді, я людина, яка цю економіку намагається 20 років комусь пояснити.
Тому що я хочу сказати з точки зору комунікацій, економіки зараз в Україні, які, мені здається, цю економіку багато в чому визначають, тому що, ну, це ж як з курсом долара, це така сама, ну, якщо ми напишемо десь, що він 45, він буде 45 за 3 дні, незалежно від того, чи є для цього підстави, чи немає. Просто тому, що про це сказали. Отже, як виглядає з точки... ну і ще мушу сказати, що я з мене фіговий теоретик, але я там мікропрактик, да, мене навіть чорти смикнули запустити свій маленький бізнес от, наприкінці минулого року. Дуже вдалий час. Як я це бачу зараз зсередини? Да, як дуже-дуже маленький бізнес, який намагається вижити. І медійник. Ну, по-перше, я в захваті від антикрихкості насправді нашої економіки і нашого бізнесу. Тому що навіть якщо ми подивимося на формальні цифри, да, і скорочення безробіття, воно не зростає, воно скорочується. І да, збільшення тих самих торгових перевозок Укрзалізниці, всього іншого. Тобто економіка зупинилася в березні, всі такі... потім в квітні почали трішки видихати, і зараз, ну, я бачу вже дуже багато підприємств, які перебудувалися. Принаймні, до, ну, на існуючі рейки. Да, от ми якраз за кавою говорили з Глібом Вишлінським, який насправді про економіку може сказати набагато більше, ніж я. Мені тут навіть важко в твоїй присутності щось коментувати. Але зачепилося за те, що, ну, окрім всього іншого, я... всі ці місяці волонтерю і щось постійно закуповую, там для когось привожу, роздаю. Так от, наші підприємства навчилися за 3 місяці робити, ну, 98% того, що не вміли робити в березні для потреб, принаймні для потреб війни, да, in general, не тільки з ЗСУ, для потреб війни. Тобто, в чому, безумовно, величезний плюс в нас зараз? Да? Ми продемонстрували... Які уроки ми винесли? Ну, по-перше, в нас не така погана, не така крихка економіка, як про неї прийнято говорити. І, мабуть, про неї треба припиняти в такому ключі говорити, тому що чим гірше ми про неї кажемо, тим гірше вона стає. Я от в тому переконана повністю, незалежно від того, які там цифри насправді. Ніхто макрозвіт Нацбанку читати не буде. Ну, окрім кількох сотень людей. А статті, де будуть написано, що все, всі мусорі будуть і понесуть це далі. І, власне, з цього люди виходять, релокуючи чи не релокуючи бізнес. Вони виходять не з макрозвітів НБУ чи не з аналітик Мінеко. Вони виходять з того, що їм написали у пресі. Друге, да, безумовно підтримую тезу про те, що... що нам вдалося зберегти дійсно макростабільність, фінансову систему, не знаю, те, що в нас працювала банківська система під час, ну, шаленої кризи, це величезний здобуток, бо буквально 3 дні я застала в Києві, коли не приймали картки в торгівельних мережах. І, ну, чому? Тому що всі чекали, що зараз банківська система, і все, нема, тільки готівка, будь ласка, тільки готівка, жодних карток. 3 дні пройшло, всі пересвідчилися, що банківська система працює, за що їй величезний респект, все стало на свої рейки. А тепер урок, який, мабуть, ми не вивчили. Мені буквально кілька днів тому написала податкова такого листа про те, що щось у вас там в березні було нездоздано, в березні 2022 року. Вас щось не те, вас не сходиться по документам, давайте-ка перевірку, і ми вас, мабуть, оштрафуємо. І в цей момент в мене, як філолога, не лишається нормативної лексики взагалі. Тобто я точно не прибічник бізнес-анархії, да? Я точно не та людина, яка вважає, що зараз можна все, закриваючись війною, робити все, що завгодно, як завгодно, війна все спише. Ні, не все спише. Але
ладно, там мій приклад. Приклад знайомого, який займався IT і почав шити форму 2 місяці тому. Да? В нього немає ліцензії на пошиття форми. Він встиг відшити для ЗСУ зараз щось 8 чи 9 вже тисяч комплектів, продати їх, звісно, да, це не благодійність, він їх продав. І от якраз буквально теж тиждень, як його починає жучити податкова. Чувак, в смислі? В тебе взагалі там не той квет, да? що ти почав робити? І от мені здається, що такі речі, і це якраз до питання, що ми маємо обговорювати, да, і які зміни можливі зараз. Такі речі треба обговорювати і змінювати зараз, тому що якщо ми хочемо підтримувати оцю антикрихкість економіки, а досягається вона не тільки макрофіном, досягається вона оцією здатністю конкретного підприємця зараз взяти, зробити півот на 180 градусів і почати робити те, що не те, що ти робив останні 10 років, а те, що треба робити зараз. Да? Знайти на це гроші, вкласти свої, почати забезпечувати потреби, які не закриті. Не знаю, то просто знайти засоби для існування свого бізнесу в якомусь новому виробництві, новій сфері, забезпечити роботу ще інших людей при цьому. Та, от якщо ми хочемо це підтримувати, то саме питання просто адміністративного тиску, це те, що зараз от ці зелені паростки, да, хух, нас не розбомбило, можемо працювати далі. От нас не розбомбило, але якщо зараз розбомбить податкова, то, в принципі, я думаю, що це буде такою більш поважною причиною для людей зібрати врешті манатки. Не прилетіла ракета, але прилетіла перевірка. І таки виїхати в Балтику. І от здається, саме цей момент – це те, що ми можемо змінити зараз, не чекаючи там в фондів, да, не чекаючи структурного відновлення великих донорських грошей, їх розподілення, нового великого будівництва протягом тижня. Тому що це те, що лежить в рамках політичної волі, а не якісь великих фондів, які треба отримати, там, щоб щось робити далі. Ну, по-перше, на превеликий жаль, історично бізнес об'єднатися дуже тяжко, тому що бізнес по собі це досить егоїстичні інституції. Тому, коли ми зможемо об'єднатися і вирішити, то ми зможемо переламати ситуацію в історичному дуже важливому етапі нашого розвитку. Але я хотів би дякую за запрошення, дякую за можливість виступити. Мені дуже часто запитують питання, а чим займається торгово-промислова палата. Я можу там півгодини розказувати, але саме головне, що для мене, що мені дуже подобається в моїй роботі, те, що ми займаємося трендами. Дуже просто. Коли на протязі дня до тебе заходять 20 людей, бізнесменів, і кожного дня там більше, плюс такі от як сьогодні зустрічі, то тут не треба бути самим високим аналітиком, зрозуміти, які тренди є. От я з деякими хотів би з вами поділитися. Може, хтось скаже, що вони досить провокативні, але час покаже. Ну, по-перше, почнемо з першого такого моєї тези. Ми живемо в досить цікавий час, про це всі кажуть, але я би його назвав, коли попередній досвід, він для нас не корисний, а навіть шкідливий. Ну, як же скажуть, економічна модель, яку ми використовували 30 років. Забудьте про неї. Ця модель не дала можливості єдиній країні в Європі, я про світ не кажу, яка не змогла дойти до рівня за 30 років, рівня 91-го року по ВВП. Ну що це за модель, а ми зараз її хочемо використати, щоб вона нам дала приріст там, 7, 10, 12. Забудемо, вона не працює. Далі. Очікування бізнесу. Вони дуже прості. Бізнес очікував 3 місяці, тому що суспільство, воно спринтер, нам от прямо зараз. Дай, щоб завтра вже війна закінчилася, все. Бізнес трошки по-іншому працює. Бізнес може працювати, друга теза, і під час війни, і під час перестройки, і під час світлих часів. Він завжди знайде можливість, як працювати. Перше, бізнес-марафонець, йому розкажіть правила гри. І те, що він виживає чи не виживає, це не дякуючи державі,
А у нас дуже спеціальна модель, дякуючи тому, що 50% ми маємо, не показуємо державі, і дякуючи цьому, держава повинна дякувати нам, що ми виживаємо в цих непростих умовах. Це було 2 роки ковіду. Ви ж знаєте, скільки бізнес отримав допомоги, порівнюючи з іншими нашими країнами і так далі. Тому ми повинні розуміти, що український бізнес – це один із найпідприємніших, коли так можна сказати, один із самих інноваційних. Ми це бачимо через волонтерство. Де таке бачено, що бізнес сам на протязі перших місяців фінансував, де можливо, армію, сам йшов на фронт, допомагав всім і так далі, і так далі. Тому ми недооцінюємо бізнес наш, що він може стати оцією рушійною силою. У нас є, по моїм трендам, майже 3-6 місяців для того, щоб ми визначились, куди ми йдемо і що ми робимо. І тут саме головне, у нас повинна бути амбіція. Ну, не можемо ми йти кудись без амбіцій. Дивіться, шановний наш президент, на протязі, ми ж ніколи не займалися останні роки війною, да? Але він згуртував це, всю державу, все суспільство, рівень довіри найвисоченний. А саме головне, він показав, що амбіції, всі повірили, що ми завтра вже виграємо цю війну і далі, далі, далі. Те ж саме ми повинні сказати буквально завтра, куди ми йдемо. І що ми повинні робити? Щоб кожен підприємець від великого до малого знав, з якої ноги завтра вставати, в якому напрямку рухатись. І оце повинна бути амбіція. Амбіція дуже проста. Коли ми не скажемо, що у нас будуть найкращі економічні умови, то ті мільйони бізнесів, які поруч з нами, вони не прийдуть до нас. Чому? Тому що до 2004 року туди переїхав великий бізнес. До 14-го середній плюс, зараз виїжджає туди середній мінус і маленький бізнес. І коли вони побачать, а вони вже бачать, що Болгарія – це майже, порівнюючи з Україною, це офшор, і вони бачать цих працівників державних служб раз на рік, а адміністрування бізнесу, порівнюючи з бізнесом, нічого не вартує. Можна забути про бухгалтерію, про інше. І коли вам хтось телефонує, він вибачається. А не про березень згадує. Да? Він вибачається. І коли у вас нема можливості заплатити, то може ви нам скажіть, ми наступному місяці заплатите. От я про тренди. І яка повинна бути амбіція, щоб люди сюди повернулися? А вона повинна бути саме краще. І ми повинні зробити що завгодно, Дубай, Європи, Європейського тигру, все, що завгодно. Ми повинні повірити, як ми повірили в те, і що ми переможемо дуже скоро. Ми повинні зрозуміти, що ми дуже скоро зможемо зробити ту економіку, яка буде рухатися вперед. Можна про це говорити багато, але для мене це дуже важливо, щоб в цьому напрямку. От. І для нас ще, для бізнесу, я би хотів би сказати, що вектор є Європейський Союз. Давайте рухатися в одному напрямку. Чому? Тому що бізнес – це інституціональна пам'ять, і це досить довго пристосовується до любого ринку. Ми на протязі 100 років пристосовувалися до ринку СНГ або Радянського Союзу. Ми зараз переходимо на інші умови. І бізнес боїться. Як? Що знову буде, я поки все розверну на Європейський Союз, а потім скажу дякую, ми тут трошечки по-іншому. То потрібна політична воля і так далі. Далі. Що для нас дуже ще важливо, що бізнес, і ми очікуємо, що ми очікуємо, що хтось нас научить працювати в Європейському Союзі. Чи нам скажуть, як нам працювати. А у мене абсолютна впевненість, що вся Європа, ми так їх здивували, що вони від нас очікують, яку модель ми хочемо запропонувати. І ми, як скажемо, і будемо впевнені, ми так і пойдемо. Чому? Коли ми очікуємо, то дивіться, ви ж тут більшість економістів розуміють, що прийняття рішення і загальні економічні тренди, ми завжди на тренд запізнюємось. Весь світ був ліберальним, ми закрили економіку. Потім всі почали закривати, ми в економіку ліберальну. Зараз ми всі говоримо про ліберальну економіку, правильно, відкрити ворота і так далі.
А в Давосі сидить поважна економістка і каже, і три рази виступає, говорить, все, роль держави повинна підвищуватися. Я бум-бум, що таке? І тут я розумію, ні, давайте, хлопці і дівчата, у нас є український характер, те, що для нас притаманне, те, що ми можемо і рухатися вперед. Ще один тренд. З урахуванням історичної економічної пам'яті, бізнес уже не буде розташовувати свої підприємства, які налаштовані на сході, він буде потихеньку з лівого, у нас економіка переміститься з лівого на правий берег. І потім він буде дуже обережно ставитися до портів. Це вже пам'ять. Що б ви не казали, все, порти – це цікава річ. А у нас 65% експорту налаштовано на це вузьке горлышко. Да? Все. Що це потрібно? Це будуть нові тренди. Зеркало перевернулося. Все, ми повинні розуміти, що це тренд на наступні 10, 15, 20 років. Тому тут можна багато говорити, але я би хотів би дуже коротко сказати. У нас на таку програму майже 3-6 місяців, і треба зразу робити. От не розтягувати, давайте подивимось, ні. Це історичний, вже граблі у нас третій чи четвертій. От коли ми на ці граблі знову наступаємо, да, то я скажу все. Тоді вже точно бізнес не повернеться. Нам потрібно якомога швидше прийняти програму. І поки бізнес очікує найкращих умов в світі, пообіцяємо і пішли в цю дорогу. Всі, хто мішається, і саме останнє. Коли бізнес об'єднується, тут феномен там Гетманцева чи інше, це питання не в ньому. Саме головне, бізнес очікує – one voice. У нас досить багато центрів прийняття економічних рішень. Я їм сказав, сядьте за каву, домовтесь між собою, хто у вас буде один говорити. Куди ми йдемо, яка у нас економіка. Да? Всі, я розумію, всі досить досвідчені люди, але це чисто управлінське рішення. Да? Нам повинно для бізнесу сказати, що одним войсом, куди ми йдемо і що ми робимо. І тут я повертаю слово Михайлу Винницькому для коментаря, який перервався на слові «не треба нас лякати». Я вже встиг, поки ми йшли по сходах з Андрієм подискутувати. Дивіться, дискурс зараз, який ми бачимо від підприємців, є, якщо ви лібералізуєте, шановна держава, то ми знижимо ризики, що бізнес втече. Ми маємо розуміти, що бізнес в Україні звик за 30 років, по-перше, жити в умовах 130-го місця в doing business. Це якраз і є цей елемент стійкості, про який ми говоримо. Лякати нас тим, що, типу, якщо ми не лібералізуємося, то бізнес втече. Якщо ми не лібералізуємося, бізнес піде ще більше в тінь. А той, який вже втік, все. Його тут же питання нема. Я просто до того, я точно не людина, яка проти лібералізації. Взагалі-то лібертаріанець вважався колись. Але питання не в тому, що питання в дискурсі. Питання в тому, що про що ви говорите, якщо ми говоримо про план відновлення України після війни. Якщо ми говоримо про те, що лібералізація – це наше все, то нам потрібно інші аргументи, ніж лякливі. От і все. Я хотів звернути увагу на декілька аспектів, котрих не видно, як теж спеціаліст зв'язків з реальністю на місцевому рівні. Пункт номер один – це відсутність дискусії про енергетику, а енергетика у нас дуже сильно змінилася, вона дуже сильно впала. Ми втратили Запорізьку станцію, про неї вона зараз не є під контролем, ми втратили 6 гігават потужності. Якщо ми раніше купували електроенергію в Білорусі, то ми зараз маємо навіть надлишкові потужності, які ми експортуємо в Польщу. Тобто наша економіка настільки впала, що в нас з'явилися, навіть при тому, що ми втратили там чверть атомної енергетики, чи 40% атомної енергетики, значну частину фактично енергетики такої, ми маємо ресурс експортувати. Це означає, що для відновлення економіки у нас буде бракувати банально енергії. Ми втратили вугільні станції на сході, ми втратили атому, принаймні вона зараз не є непідконтрольною і так далі, і так далі. Тому питання, і це є теж наслідком, воно в собі тягне проблему кросубсидування і тарифів, котрі є занижені далі для населення, котрі знову ж таки, і нас воно наздоганяє неймовірно тяжко погані рішення з минулого року, де ми занизили ціну на газ для населення, де ми занизили ціну на електроенергію для населення.
де ми маємо зараз потребу в позиції 6-8 мільярдів доларів для того, щоб зайти в опалювальний сезон, і де ми маємо публічні заяви українського уряду про те, що ми будемо далі населенню продавати газ по 200 доларів, причому купувати його будемо по 1400, а різницю нехай закриють нам західні партнери. І от при тому, що західні партнери платять за цей газ 1400 і мають викласти 8 мільярдів там, чи 6 мільярдів, щоб українці далі платили по 200, це просто от катастрофа. Як на мене, тут в економічній дискусії з Заходом, це просто, от вони цього не приймуть. Тобто ми демонструємо, що ми сідаємо їм на шию і збираємося їх доїти за рахунок бюджету Європейського Союзу Америки, проходити оцей далі жити з цим патерналізмом. Я цього дуже сильно боюся. І про це поки що дискусії немає. І друга річ на місцевому рівні. Якщо великі бізнеси, середні бізнеси мають доступ до якогось капіталу, мають напрацьовані шляхи, де можна якісь взяти позики, дружніх бізнесів, інвесторів, малий бізнес, особливо на звільнених територіях, він був повністю пограбований так, що з них вивезли навіть плоскогубці і викрутки. Там в них немає нічого. І при обліковій ставці 25% і кредитній ставці відповідно 30%, вони не будуть мати можливості не закупити собі обладнання. Тобто малий бізнес в цих розграбованих малих містах і громадах потребує державної підтримки якоїсь спеціальної кредитів, таке як була у нас минулого року, може вона змогла бути лібералізована простіше, але вони без цього не піднімуться. А їхній внесок в локальні бюджети був дуже значний. Все, я забув. Дякую. Прошу, Михайле. Мовляв, теза була така, що ми 30 років живемо зараз за одною економічною моделлю, і вона от, призвела до того, що є. В мене питання, чи це, власне, питання економічної моделі, чи це в економічному домені знаходиться, чи це, можливо, все-таки причини, які лежать поза, та? Це, там, не знаю, корупція, політика, верховенство права, тому що те, що репортують бізнеси, наприклад, якщо ми бачимо пересторогу в Forex Direct Investment, це відсутність верховенства права. Коли ми опитуємо МЧМ і EBA, коли опитує бізнесів, які є вже в Україні своїх членів, то вони кажуть, суди номер один проблема, номер два це органи правопорядку. Та? Тобто ніхто не репортує нам за мало кінцянства чи за багато течеризму. Все. Я хочу нагадати, що поки ми тут говоримо, наші центри прийняття економічних рішень, які всі вершини захоплені пострадянськими псевдоекономістами. Всі. І в уряді, і в Офісі Президента, і в Верховній Раді. Вони вже узгоджують програму, яка будується на тому, що в нас ВВП буде зростати завдяки індикативному плануванню. Це ідея французьких ліваків після Другої світової війни, яка спиралася на французьку бюрократію. І взагалі вони начиталися Райнерта, і вони не уявляють собі, а як же можна зростати, не виділяючи пріоритетні галузі, не додаючи їм якісь там субсидії і все інше. Тобто Власюк, Галасюк, Панченка і компанія, вони всі добре пропрацювали за всі ці роки, і вони виховали плеяду таких decision-мейкерів. І проблема в тому, що ми тут можемо багато говорити про економічну свободу, але питання в тому, як це донести до тих, хто приймає рішення, як зробити так, щоб вони відмовилися від цієї моделі, яка інтуїтивно виглядає добре, і яку електорат теж сприймає, бо для пересічних людей, якщо уряд нічого не робить, це він нічого не робить, якщо він активно втручається, він же робить, йому ж треба за це давати якісь плюшки політичні. І яким чином переламати цю тенденцію? Бо це буде просто катастрофа. Якщо в Україні почнуть відновлювати економіку на таких принципах, то це буде корупційний швах. І ми не отримуємо ані грошей, ані економіки, ані чого. І весь світ, який зараз пишається Україною і захоплюється нашою відвагою, він від нас так само відвернеться, як маятник. Скаже, це ж та сама Україна, яка ніколи не втрачає шансу втратити шанс. Дякую, Володимире, прошу, пані Зарі. Це була ваша теза, Валерію, спочатку, що ніякого плану Маршалла не буде, тому що, якщо не буде реформ. Це ніби такий лейтмотив. На мою думку, цей лейтмотив ми можемо відчитати лише в українському експертному середовищі, тому що аналізуючи
статті, колонки, виступи європейських і американських політичних decision-мейкерів, я особисто жодного разу не бачила це умовою надання Україні коштів на відновлення економіки. Тому, можливо, це та реальність, яку ми хочемо бачити, яку ми б хотіли, щоб так було, да? Але не факт, що це так відбудеться. Тут доволі не економічне питання. Я переконана, що комплекс вини щодо постачання Україні зброї в той чи інший період часу і з тим чи іншим терміном будуть намагатися компенсовувати тим, що просто будуть фінансувати все те, що запропонує і в якому порядку запропонує фінансувати і підтримувати політичний естеблішмент України, який буде на цей час. І друга річ, яка здається мені дуже важливою, це те, що ми можемо, на мою думку, мріяти про цю Україну майбутнього, писати policy papers, але є питання, на яке я сама поки що не маю відповідь. Ми не в стані забезпечити реалізацію цих policy papers. Так чи інакше потрібно бути, вести діалог з владою. І треба, щоб ці policy papers були accepted владою для того, щоб мали шанс зреалізуватися. А те, що ми бачимо зараз, це паралельні процеси, які, зрештою, були паралельними завжди. В громадянському суспільстві, в експертних середовищах були формування своїх policies, а в органах влади були процеси паралельні. Дякую. Ну, як гласить одна з армійських істин, бо її багато, в принципі, ви знаєте, якщо в баках є пальне, то це не є гарантією перемоги. Але якщо в баках нема пального, то це гарантія поразки. Тому я про паливно-енергетичний комплекс «Свят» затрапнув цю тему. Постає питання пріоритизації. При пріоритизації після повоєнний період галузевої. Ми говоримо про різні макро- і мегаекономічні контексти, але також потрібно вести мову про галузеві пріоритети. Вони, звичайно, зазнають змін. Ми бачимо зараз, що означає нехтування ОПК, оборонно-промисловим комплексом. Не секрет, що те, що нам відмовляють зараз в ракетному озброєнні малого радіусу дії, підкреслюю, 300 кілометрів, це малий радіус дії. При всьому тому, що договір про ракети середнього і малого радіусу дії, він не чинний, не діючий. А це у нас вже було практично. Тому пріоритет ОПК, я зараз не вилаштовую ієрархію пріоритетів, просто ОПК, АПК, ми бачимо, що означає наш АПК і для нас, і для глобальної економіки. ПЕК і IT. Я виділив би ці чотири напрямки. Це не означає нехтування іншими, але потрібна певна ієрархізація. І на сам кінець реакція на репліку пана Геннадія про те, що там переорієнтація з моря на інші шляхи сполучень. Це дуже небезпечна тенденція. Ми 30 років були державою біля моря, замість того, щоб бути морською державою. Ми хочемо наступити на ті ж самі граблі. Тобто тут питання стоїть так, що ми повинні повернути ці території, не допустити захоплення нових. І якраз в контексті позитиву, Святослав, так, Запорізька АЕС не під нашим контролем, але південноукраїнську не допустили захопити. Тому якби потрібно повернути Енергодар, там не тільки АЕС, а там і найбільша в Україні теплова електростанція, і це взагалі енергетичне серце України. Тому десь таким чином. Дякую. Перше, я зараз бачу різні погляди на те, якою має бути регуляція в економіці вже зараз, не після перемоги, вже зараз. З одного боку, я бачу умовно-ліберальне суспільство, яке бажає більшої дерегуляції, з іншого боку, я бачу доволі багато наративів про те, що державної регуляції має ставати більше, держава має лідирувати там тощо. Це створює певний конфлікт з цих поглядів. Друга теза, мені здається, що в рамках відбудови прихильників другої частини, особисто я схиляюсь до першої групи, в рамках відбудови посилена державна регуляція може ставати більш популярною, тому що швидко треба одразу все відновлювати.
І в цьому я вбачаю певну небезпеку. А при цьому третя теза. Я бачу, що не завжди існує певний тонов, єдиний, як це тонов voice з боку бізнес-спільноти для того, аби своє бачення пропонувати державі. Принаймні, в своїй публічній закупівлі, де я працюю останні 5 років, я не так багато бачив ініціатив від бізнес-спільноти. Скоріше, це якісь точкові речі, які стосуються кожного конкретного тендеру, аніж там загальної інфраструктури. І четверта теза – це питання. Власне, як ви думаєте, що ми можемо зробити для того, аби ті люди, які хотіли більш ліберального підходу до економіки, мали єдиний tone of voice для того, щоб відстоювати цю думку на рівні всієї держави? Дякую. Дуже маленька така інсайдерська інформація в плані, не знаю, економічної свободи чи нашого бізнесу. Вчора мав зустріч з одним своїм колегою, аудитором української одної середньої за розміром аудиторської фірми. Я запитав його таке питання. От зараз можна переходити на систему оподаткування 2% від обороту. Чи багато з твоїх клієнтів перейшли, чи ти супроводжував перехід на таку систему? А він каже, насправді не дуже багато поодинокі. Кажу, чому? Каже, а насправді багато хто із українських компаній, середніх, великих, я не кажу дуже великих, він мені каже, що вони платили і так менше, ніж 2% податкового навантаження. Вони шляхом оптимізації оподаткування платили 1% чи 0,5%. Це враховуючи той факт, що треба платити на повній системі оподаткування, як би і ПДВ, і податок на прибуток. Тобто, як на мене, це ознака того, що наш бізнес український і так бере свободу платити скільки хоче і без там якихось формальних речей. Дякую. Перша теза, коли ми зараз починаємо говорити лібералізм, там якісь там інші речі і так далі, мені здається, що це абсолютно схоластична дискусія. Тому що не можна сказати, знаєте, я ліберал, щось буду робити. А це, мені здається, просто проблема наша, і це якраз пан Геннадій так чи інакше піднявся. Ми повинні просто для себе чітко усвідомити, що повинна робити держава. Що повинен робити бізнес, за що він повинен нести відповідальність, в тому числі за свої помилки і так далі. І де, так сказати, у нас, умовно кажучи, точки перетину, чи там півкола по Ейлеру перетину в плані діяльності і бізнесу, і держави. Коли ми з цього, так мовити, для себе визначимось, тоді багато речей буде абсолютно зрозуміло. Бо коли ми спочатку говоримо ліберал і повинні робити так, або не ліберали, повинні робити так, з моєї точки зору, це просто такий, знаєте, ну не зовсім правильний підхід. У всякому разі, це моя точка зору. І друге, так сказати, таке застереження. Сьогодні багато говорилося про план Маршалла, якраз моя колега і сусіда, так сказати, про це сказали. Чи, шановні колеги, просто хотів би заради історії нагадати, що вперше розмови на Заході стосовно плану Маршалла для України почалися в 13-14 роках. Було ще не менше 4 чи 5 ініціатив різних міжнародних організацій стосовно того, як допомогти Україні. Тому певна, так мовити, історична спадковість в обговоренні там є. Дякую. Коментарі, відповіді на якісь запитання і так далі. Візьму собі 30 секунд відповісти на запитання пана Ірини, точніше на репліку. Оскільки я безпосередньо комунікую з тими людьми, які формують архітектуру плану Маршалла для України зараз, всі розмови починаються і закінчуються тільки одним. Гроші в обмін на реформи, гроші в обмін на реформи. Це астрономічні гроші, у світі таких грошей нема. Світ мусить перевернутися і стати на голову, щоб такі гроші знайти, виділити Україні. І вони не будуть даватися. Я поставив пряме запитання, чи ви відчуваєте сором через те, що ви мало помогли Україні і так далі, і так далі. Відповідь – це була хвилина слабкості. Ми нічого не забули, ми все пам'ятаємо. Ми знаємо, ким ви були 30 років і більше вам нічого не дамо. Спочатку гроші, реформи, потім гроші. Ну, це просто конкретна відповідь від конкретних людей, які зараз вибудовують архітектуру цього всього. То, що цього немає в нашому публічному просторі, ну, це не дуже добре з точки зору української журналістики, то, що вони мало про це пишуть. Так, про 2 хвилини, починаючи з Андрія. Що завгодно можна говорити? Перше, дуже дякую за такі різні думки. З частиною з них категорично не погоджуюсь, але це якраз і є привід сьогоднішньої дискусії. Наша точка зору коаліції українського бізнесу, експертного середовища, яка створила меморандум і почало співпрацювати з тими відсутніми центрами прийняття економічних рішень в країні. Вони їх насправді немає, але вони так поступово формуються, причому наша ключова позиція виглядає так.
жодних економічних рішень без залучення українського бізнесу і експертного економічного середовища. Це перша позиція. Друга – це все, що ми говоримо про залучення грошей з Заходом, має передбачати інклюзивність з західних партнерів на самому початку процесу обговорення всіх цих планів. Друге, неважливо термін ліберальне, неліберальне, давайте увійдемо це, візьмемо це, приберемо в сторонку і поговоримо про те, що справді потрібно українській економіці. Я відповідаю безпосередньо за зв'язок з реальністю, як виявляється, третій тут. Яким чином ми це робимо? Постійним моніторингом бізнесу, тому в мене жодних ілюзій нема про те, як бізнес адаптується, чи крихкий, чи не крихкий. Він дуже різний. Є той, що платить податкове навантаження 1,2%, це середній показник з обороту, а є той, що платить все. Є той, що дуже швидко адаптувався, перейшов на нові рельси, є той, що не перейшов. Є той, що поїхав і не хоче говорити про інвестиції в Україну, є той, хто хоче повертатися в Харків, а не перевозити виробничі потужності на Західну Україну. Він різний. Тому давайте не робити щось середнє про нього, про цей бізнес. Але для держави важливо зберегти економіку, бо в нас, нагадую, 10 мільйонів платить податок ЄСВ, з якого має формуватися пенсія, а пенсіонерів в нас з інвалідами 12,5 мільйонів сумарно. І 5 мільйонів людей, які отримують з бюджету гроші. Отже, держава теж має брати звідкись гроші, ми зберемо лише половину тих зобов'язань, які на поточний момент маємо. Отже, що з нашої точки зору треба робити? Перше, це дати чітку перспективу зменшення частки держави в економіці. І через втручання, і через механізм втручання, і через перерозподіл публічних фінансів, ВВП через публічні фінанси. Ми маємо зараз 43%, той відсоток, що мають країни, які виходять після війни і намагаються побудувати економічне зростання, вони знижують той відсоток до 20%. В наших планах принаймні 30-35%. Далі, все, що стосується приватизації, дерегуляції, зменшення держави, перетворення на сервісну функцію, це теж є ключем для майбутньої економіки. Далі, жодних економічних рішень без економічного моделювання. Що національна економічна стратегія будувалася на чітких обрахунках на економічному моделюванні майбутнього. Так само і зараз. Наприклад, податкова реформа. Ми можемо бігти від неї, розповідаючи про те, що неможливо зараз нічого робити, а бізнес так нічого не платить і не хоче переходити на 2%. Нагадую, що це найдурніше рішення, яке тільки можна було зробити зараз для того, щоб зруйнувати ідею ліберальної податкової реформи. Не може бути одночасно декількох систем податкових. Це тотальна руйнація економічної ситуації в країні. Отже, ліберальна податкова система, вона обрахована, моделі пораховані, ПНВК – це не вигадка, це дійсно принаймні плюс 1,5% економічного зростання, так само зниження ПДВ, зниження податків на працю, що є ключовим, і так далі. І четверте – ніяких державних пріоритетів по галузях. Це велика помилка, якою ми пропускаємось постійно. Вона призводить до викривлення конкуренції, до зайвої корупції в державі. Ми маємо створити вільну територію для ведення будь-якого бізнесу, для інновацій, для талантів, для інвестицій і захистити підприємців в країні. Це ключове. А те, що державні інвестиції мають йти у науку, у інфраструктуру, у освіту, причому громадянську освіту також, це теж зрозуміло. Держава визначає для себе пріоритети, але не заміщає бізнес, вирішуючи за нього, що він має робити. Дякую. Я думаю, що великою мірою все те, що відбувається в нас в Україні, насправді може по всій посткомуністичній території. Це така собі боротьба між реальними речами, от дійсно, настоящими, та симулятором. Може воно йде від того, що колись тут спробували будувати комунізм і виявилося, що це симулятор. Коли цього все побудували, і от у нас таке лишилося багато таких речей, які є уявними, які впливають на наше життя. Ми навколо цього багато чого будуємо, але до реальності вони насправді не мають стосунку. Та, я думаю, що індикативне планування ВВП в українських реаліях, особливо хто дивився наповнення контенту цієї ідеї, та, воно якраз з симулякрів. А може в мене є навіть кращий приклад. У нас є митниця, такий орган. Та, 30 років він в нас є. І коли почалася війна, і нарешті
виявилося, що ну, от дійсно треба зрозуміти, ну, так, по максимуму навантажити західний кордон, то ми митницю просто скасували. Тому що виявилося, що наша митниця – це симулякр, не якась реальна організація. Ми просто скасували митницю на певний час і вирішили проблему забезпечення своїх збройних сил та гуманітарних потреб. Так само, наприклад, в той момент, як ми вступимо в ЄС, якщо ми туди вступимо без реформи податкової, тому я, власне, і думаю, що до реформи податкової ми туди не вступимо. Да? Наприклад, в ЄС діє єдина система податку на додану вартість. І якщо її зараз почне адмініструвати нинішня українська податкова, то вся система податку на додану вартість Європейського Союзу, повірте, зламається за кілька днів. Тому що масштаб схем буде вражати всіх. Бо це теж симулятор. Тобто в нас є податкова, вона ніби така ж податкова, там все так же називається, функціональний, такі на ній навіть якісь там IT-системи поставили. Але по суті свої це все симулятор. Це не щось реальне. Воно не виконує своєї функції. Воно більш, це більше фантазія, аніж реальність. Так? Так само, як і більше фантазія, аніж реальність, будувати комунізм, або більше, ну, верніше, це повністю фантазія. Або значно більше фантазія, аніж реальність, намагатися там побудувати якісь державні корпорації і ними там кудись рухатися вперед. Чи напланувати там індикативну ВВП, коли ми по кілька мільярдів щомісяця маємо просити в партнерів просто, щоб у нас бюджет працював. Доларів, так? Тому є оця, ну, коли я щось аналізую, я дивлюся, власне, що є реальним, що є правдивим, а що є неправдивим. Тому бізнес, до тези пана Михайла повертаючи, бізнес – це завжди реальна штука, тому що бізнес, кінець кінцем, це банальна можливість заробити гроші. Дуже конкретна річ. Вона або є, або її немає. І якщо її немає, можна фантазувати це що завгодно, але жодної копійки ти там не заробиш. Так? Тому бізнес і є одним з таких драйверів змін в Україні. Так? І коли ми говоримо лібералізм, ну я не думаю, що це лібералізм. Ми насправді, по суті, говоримо про просто приведення до якоїсь адекватної реальності, умов, в яких ми живемо. Все. Так? А коли ми говоримо про симулякри, то це там забрати якісь ресурси силами держави і вкинути їх бозна що. От щось, що хтось напридумував собі там в голові і намалював на папері, часто густо дуже неякісно. Я, в принципі, радий, що з кожною ітерацією цієї дискусії між реальністю та симулякрами, симулякри стають все смішнішими та слабкішими. Тому що ті програми якось того державного планування, які я бачу зараз, я не думаю, що їх, в принципі, можна чимось наповнити. Я просто не думаю, що це кудись зрушиться. Я не бачу тут вже такої небезпеки, як, наприклад, років 10 тому, коли їх реально пробували наповнювати, щось там робити, і в результаті на цьому кралися великі гроші. Тепер до останнього, до реформ. Реформи і зміни – це насправді дуже-дуже конкретні речі. Коли ми говоримо про реформу податкової, наприклад, про подолання цього симулятору, це конкретна річ, без якої ми не вступимо до ЄС, щонайменше. Тому що, як я сказав, нас, ну, просто неспівставно от те, що ми маємо, засунути в європейську систему, так, щоб європейська система наповнювала. Ось і так само митниця, бо в них буде дірка в кордоні. Дуже конкретна річ. Коли ми говоримо про енергетику, ми говоримо про вирішення дуже конкретних проблем. Насправді, по якій ціні і в якому обсязі буде енергозабезпечена країна. Так? Це дуже важкі часто дискусії, які виходять, дуже, вони дуже складні стають. Але по факту вони про дуже прості конкретні речі. Тобто немає якоїсь, тут немає жодної абстракції в цьому. Це конкретні речі, по яких можна рухатися спокійно по кроку. Дякую. Дякую, Вале. Катерина? Так, в мене дуже коротка відповідь. Перше, ну, оскільки спека медіа, моє медіа зараз присвячена IT, я дуже тісно спілкуюся з IT-середовищем, в мене є чітка відповідь на питання, чи поїде кудись бізнес. Да. Він вже це робить. Бо якщо ви подивитеся динаміку відкриття зарубіжних офісів зараз, то вони рухаються так. Схід, Львів, Івано-Франківськ, Закарпаття, Варшава, Прага, країни Балтії. Це зараз відбувається. А чому? Чому зробити? Ну, там кілька. Це насправді це більше до війни, ніж до податкових. Да, це безпека, але дивіться, це безпека. Скажу, чому вони релокуються туди. Тому що, ну, в нас не секрет, да, 54% IT-бізнесу – це аутсорс, це компанії, які продають свої послуги назовні, контрактують завжди команди. І зараз, оскільки умовний whatever, GlobalLogic, SoftServe, хто завгодно, немає жодної гарантії, що 50% його команди не буде завтра мобілізовано на фронт,
всі західні замовники бояться контрактувати команди на виробництво якихось проєктів. Да? Тобто в нас половина IT-ринку не отримує, ну або отримує дуже-дуже сильно скорочений обсяг замовлень. Просто через питання мобілізації співробітників. Тобто це навіть не питання тобі прилетить чи не прилетить. Вони там всі сидять на заході, да, на Закарпатті, і їм не прилетить, скоріш за все. Але вони бояться втрати ключових співробітників, бо контрактують не компанію, а контрактують команду, яка виробляє замовлення. Ну і ще дуже сильно олію в вогонь підлив Нацбанк. От чесно, я просто бачила, як пішли заяви про відкриття західних офісів після прекрасного рішення Нацбанку. Це було про ставку чи да. про подвійний курс. Да. Ні, ставка зі ставкою насправді дуже багато хто ок, ну принаймні розуміють, навіщо це, а з курсом про це курс. Було типу. Так поясни коротко, в чому причина. Ну коротко люди. Люди втрачають 26% своїх зароблених грошей просто на курсі, то вони вже в житті не заведуть ці гроші в Україну. Ну, на хіба вони краще людей вивезуть з України, чим гроші в Україну вивезуть. Скільки податків вони заплатять там? Ну, це, мені здається, що це шило на мили. Ну, це ти сам дивись, якщо виводять, то значить заплатять менше. Значить, так. Да. Значить, заплатять менше. Суттєво менше в різних локаціях. Я звертаю увагу ще маленький додаток. В різних локаціях, так. Маленький додаток. Продуктові компанії, вони почали задовго до війни релокуватися. Доступ до фінансів, ринки, інвестиції, захист прав. Там багато факторів, які роблять Україну негарною юрисдикцією. Дія Сіті – це не від гарного життя. Не від гарного. Війна, але доступ до ринків, доступ до фінансування. Судова система, захист інвестицій, всі говорили про це. Да, не треба тут. Я ще я б дуже хотіла розмежувати питання податкового навантаження і адміністрування. Мені здається, ми завжди, коли говоримо про податки, ми якось там в цілому про це говоримо. Да? А в нас податки низькі, значить, в нас правда податки низькі, ну це реально. Значить, в нас все ок. В нас низькі податки, але в нас такий тип податкового адміністрування. Що ти при своїх низьких податках за неправильно поставлену кому заплатиш. Ну, тобто люди, я знаю купу людей, які бояться просто виводити бізнеси якось на світло, тому що вони спокійно платили податки, вони бояться адміністрування, тому що наше податкове адміністрування будь-яку підприємницьку ініціативу може просто викручувати в нуль чисто кількістю і агресивністю перевірок і взагалі форматом комунікації податкових. В мене, до речі, був один єдиний в житті кейс, я 30 секунд, я замовкаю. В мене була там влітку 20-го року мінімальна зароба з київською податковою, яка мені намагалася викатити там 200 тисяч штрафу. Ну, щоб ти розумів, в мене 200 тисяч навіть заїв не завжди набирається. І я написала про це, звісно, єдине, що я можу зробити, я можу написати про це в свій Фейсбук. Та? Мені дуже обережно зателефонувала голова київської податкової, знаєш, з яким питанням? А вас справді 20 тисяч підписників? Кажу, ага. Оце мені відповідь насправді, щоб ви розуміли. Зарплатники в жодній країні, податківці, не приймають рішень податкових стосовно підприємства, зважаючи на кількість підписників у власника компанії. Це і є відповідь. Я дуже приємно здивований, те, що почули все, крім моєї головної, саме позитивної частини, де я сказав, що бізнес український може працювати в любих умовах. Це для нас не питання. Питання головне для нас. Ми можемо йти, як йшли, чи можемо прискорити? Це політична воля і питання для бізнесу. Все. Є закони Паркінсона, можна робити щось, можна не робити нічого. Все буде так, як вони повинні бути. Україна не може бути небагатою країною. Вона, незважаючи на все перешкоди, вона досить багата, і ми переїжджаємо в деякі інші країни, ми бачимо, який у нас величезний потенціал. Про що я хотів би сказати ще, по-друге.
А те, що зараз ми бачимо цю систему, як коли було питання про модель, дивіться, це була дуже величезна помилка, тому що до влади прийшли ті, хто продовжував працювати до цього в комуністичній партії, а так як у нього бачення було, він бачив все, що при соціалізмі було, і подумав, що давайте об'єднаємо, зробимо конвергенцію. Одним, от зробили ми цю конвергенцію, від якої нам вже 30 років ми ніяк не можемо відійти від конвергенції. Це найкраще, коли ти можеш платити скільки можеш, а держава буде платити за всі соціальні внески, такі, що мама мія, в Конституції все написано. От. Тому ця модель, вона небезпечна для продовження подальших наших кроків розвитку. Я тільки про це хотів сказати. Ще дуже важливо, дивіться, що для мене... Я даже з жінкою спробую домовитись. Це не просто. Знаєте, хто прожив багато років, то мій жарт розуміє, що людина, вона народжується для того, щоб знаходити порозуміння. І у нас є 3-6 місяців для того, щоб ми розумілися, чи ми йдемо по той ж самій моделі, як вона була, покращення, трошечки вишенька на тортики, чи ми домовляємося і рухаємося абсолютно такою моделлю, яка зараз вона зайде, тому що всі нічого не розуміють, вони в бабах, і навчаться дуже швидко робити так, що аж буде гай шуміти за нами. Але для цього треба політична воля, а бізнес домовиться між собою, і нам диватися ніколи. І закінчуючи, сказав, все буде добре. Єдина людина, яка мені раз сказала. Дякую.